У складі оркестру військово-повітряних сил США 47 музикантів. На зустріч із чиновниками міськради, звичайно, завітали не всі. Музиканти концертним туром мандрують країнами Європи та Африки. У межах туру відвідали і Дніпро. Репертуар різноманітний. В програмі в тому числі найкращі твори Глена Міллера, Луї Армстронга, виконують і класичні композиції, і експериментальні джазові. Ми дуже раді, що у нас є можливість відзначити 25-річчя дипломатичних відносин між США та Україною у вашому місті теж. Музика – це міжнародна мова, яка об'єднує культури та людей, не дивлячись на те, що ми розмовляємо різними мовами. Ми багато знаємо про людей України, про їхній досвід життя. Коли повернемось додому, то будемо більше розуміти, що таке Україна. З американцями виступає і український співак, перший контртенор України Юрій Миненко. Співпраця з оркестром стала для українця експериментом, адже оперний виконавець зазвичай виступає з симфонічним оркестром. Насамперед, для мене дуже важливо це включення до програми української пісні. І зараз я можу заспівати маленьку частинку пісні, одну з моїх найулюбленіших пісень «Ой там за лісочком». Ой там за лісочком сніжочок біленький ходив до дівчини козак молоденький ходив до дівчини. Козак молоденький. Представник посольства США висловив впевненість, що співпраця та дружні стосунки між Україною та Сполученими Штатами Америки тільки посилюватимуться. Слухаючи таку музику, в цьому сумнівів не виникає. Оксана Ващенко, Максим Клименко. Новини 51-го.